Реакцію ми почули. Зараз, пане Олексій, дамо ремарку. Лишень доєднаємо до нашої розмови Євгена Брагара, народного депутата, представника фракції «Слуги народу». Пане Євгене, я рада вітати вас в нашому етері. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Євгене, ми тут говоримо, знаєте про що? Про можливі дочасні вибори до Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, що відбувається зараз у вашій фракції? Сьогодні ви зібрали лишень ледь-ледь 209 голосів за голосування бюджету у першому читанні. Чи відчуваєте вже ось цей розкол? Ні, ніякого розколу поки що немає, і, думаю, сподіваюся, його і не буде. 209 голосів через те, що у нас досить багато людей зараз або хворіють на ковід, або знаходяться на самоізоляції. Оскільки у нас досить багато було захворілих за останній час, і досить багато опитувань було по фракції, хто хворий і у кого близькі хворі, відповідно, досить багато людей не прийшло. Вітя, якщо говорити про ситуацію з Конституційним судом України, тому що саме через цю історію президент знову так вкотре в інформаційному полі підняв тему можливих дочасних виборів, скажіть, от ви як народний депутат, як сприймаєте той законопроект, який пропонував Володимир Олександрович Зеленський, чи не здавалось вам, що ну десь хотіли переламати через коліно вас? У фракції було дві позиції щодо КСУ, як повинна розвивати ситуація. Перше, це як запропонував президент піти жорстким розгоном КСУ, оскільки даний склад КСУ він втратив свою будь-яку легітимність в зв'язку з корупцією та не зовсім правомірними рішеннями. Другий шлях – це просто заблокувати роботу даного складу КСУ шляхом внесення деяких змін до закону про Конституційний суд та таким чином заблокувати його роботу шляхом внесення змін щодо прийняття рішення, будь-якого рішення Конституційним судом двома третинами голосів. Пане Олексію, а як вважаєте ви, історія з КСУ, вона поставить хрест на Верховній Раді 9-го скликання? Мені ось цікаво, і пан Євген, Володимир Олександрович, до речі, дипломований юрист у нас, вони взагалі читали Конституцію коли-небудь? Бо якщо осилили буквар, то можна вже осилити ту невеличку книжку, вона невеличка абсолютно, там не так багато тексту, і там є певні речі розписані, що вони мають право, а що не мають права. Якщо б вони її почитали, то вони б дізналися багато цікавих речей. Наприклад, що не може Верховна Рада розпустити Конституційний суд. І президент не може, навіть якщо дуже хоче. Вони б дізналися, що президент не може розпустити Верховну Раду безпідставно. Я розумію, що рік тому це пройшло на тому хайпі, але і, до речі, Конституційний суд їх тоді підтримав. Але другий раз це вже не пройде. Так само слуги скажуть, що і в 2014 році Верховна Рада не мала визнавати президента Януковича недієздатним. А ні, це абсолютно різні речі. Я вам поясню різницю. Янукович втік з країни. Я хотів би завершити свою думку, мені не спитали. Зараз, пане Євгене, зараз одну секунду маєте потримати. А от якраз пан Євген протає чим ці інші речі. Відповідаю вам, пане Євгене. Янукович втік з країни. І ця ситуація ніяк ніде не прописана. Це немає в Конституції. На той момент його два дні не було лише. Слухайте. А яка різниця? Президент усунувся від виконання власних повноважень. А судді Конституційного суду нікуди ще не втекли. Вони ще всі знаходяться на місці. І навіть, я думаю, теж рахують ціну на газ собі. Знаєте, що зросла ціна на газ? Це, пане Євгену, в мене окреме запитання. Я хотів, може, він нам розповів, що людям робити. Він свого часу давав цікаві поради людям, що робити при ціні на газ. Зараз ще зростає ціна, то, може, в нього є нові поради. Нові поради є для людей щодо цього. Ось, але по Конституційному суду, повторюсь, мені абсолютно не подобається їхнє рішення. Але коли каже пан Євген, їх треба розпустити, тому що в них корупція, то, вибачте, я поки що відео, як суддя Конституційного суду бере гроші і розповідає, що він плюшки це роздасть колегам, не бачив. А як це робить колега пана Євгена, пан Юрченко, бачив і бачила вся країна. І тепер пан Юрченко, як пройшли місцеві вибори і
чи електорат своє зробив і більше не потрібний кілька років, то в нього вже і браслет зняли. Я думаю, що ще скоро і орденську ленту на нього повісять, що давайте, він молодець. Зараз ми про нього згадали, давайте додамо інформації. Ну, не можна про це не згадати сьогодні, не обговорити, бо сутичка між народними обранцями сьогодні відбулась безпосередньо у кулуарах парламенту. Там почубилися позафракційні нардепи Гео Лерос та Олександр Юрченко. Тут зазначу, що обидва вони раніше представляли фракцію «Слуги народу». Вони звинуватили один одного. Лерос у своєму фейсбукові розповів, що Юрченко накинувся на нього з кулаками та ксенофобськими висловами. Його опонент, навпаки, стверджує, що